Колядниця, добра з меду паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Але перешліть на карту. Як колядувати, якщо колядуєш онлайн? Якщо колядуєш онлайн, то як забирати подаруночки? Ви знаєте, я вже в тому віці, що мені важко перелаштуватися, але перелаштовуюся, життя заставляє. Напевно, прийшлють на рахунок. На рахунок, хай гроші кидають. Прийшлють гроші. Колядувати і одразу показувати номер карти. Одразу номер карти, так. Якось через карточку в телефоні. Нехай пересилають гроші. Так. В коляді треба казати реквізити картки? Напевно. Можна на карточку скидувати. А чи варто в коляду вводити номер карти, проколядовувати номер карти? Можна, чи ні. А якщо це якісь цукерочки? Ой, цукерочки – це ще краще для діток. А як їх тоді діткам? Почтою може. Нехай всі перед дверей залишати. Так. Якщо колядуєш онлайн, як тоді забирати гостинці? Думаю, це неправильно. Треба офлайн. Ну, а в умовах пандемії, якщо не можна буде колядувати? 1,5 метра і нормально. Можна колядувати? Ну, а чи ні? А гостинці кидати? Да. Можна передати чи залишити. Карточку, номер карточки писати. А якщо ти щось матеріальне? Приїжджати потім після карантину в гості. І забирати? Так. Веселим настроєм. Веселим настроєм? Да. Не треба їм ніяких цукерок? Ну, так. Да. Ну, як це було? Заохочування не грошима, а в гарним настроєм. 16 цифр карти. Так, так. Да. Безстрашний варіант. Ну, забирати так само. Да, пошта працює, гарно справляється зі своїми обов'язками, так що... Нехай пересилають. Нехай пересилають і все. Побільше масок, побільше прочого. Одягати маски? Так.